Федерації, ну, вигідно деяке, ну, таке затишшя на цьому треки. Саме пан Кравчук, він необхідний для того, щоб, ну, по-перше, так досить потужно представляти Україну, бо Кравчук потужна фігура, перший її президент, впливова фігура. Але по суті, всі його тезіси вони нічого нового не приносять. І він Кравчук є мастером такого, щоб казати так, щоб були задоволені обидві сторони. Він це відпрацював за всю свою величезну політичну кар'єру. Ну просто на 100%. І зараз він продовжує виголошувати такі тезіси, щоб більш-менш сприймалися у Російській Федерації і більш-менш сприймалися у нас. Тобто, коли почнуться якісь дійсно суттєві кроки, я вважаю, пан Кравчук буде змінений, наприклад, на того ж пана Резнікова. До речі, як вам заява пана Кравчука про надання Донеччині і Луганщині статусу вільних економічних зон? Ми розуміємо те, що от опісля деокупації цей інструмент дійсно міг би стати мотивуючим для інвесторів вкладати у відбудову Донбасу, як українських внутрішніх інвесторів, так і інвесторів західних. А на даній стадії процесу, без політичного врегулювання, без ми досить далеко від дійсної деокупації, і контролю за кордоном. Наскільки розмови про це, вони є реальними, і це реально гарний план, чи це поки що от балачки про те, що невідомо коли стане корисним? Я з вами також повністю погоджуюсь. Це, в принципі, ну, досить потужний інструмент, але після деокупації. Тому зараз про перспектив деокупації, на жаль, у нас нема. Ця тема вільної економічної зони, вона не нова для Кравчука. Нагадаю, що він вже на початку своєї каденції як президента України вже запроваджував вільну економічну зону у Донбасі. Ну, так, намагався її запровадити. І, в принципі, це, ну, потужний механізм, але виключно після деокупації. Головне, що мені сподобалось у цій промові Кравчука, в те, що в нього є чітка позиція про те, коли саме повинні відбутись вибори на території Донбаса, а саме після того, як Україна отримає повноцінний контроль над кордоном. Тобто, дякувати Богу, пан Кравчук не бачить тут, так би мовити, місця, де потрібно шукати компроміси. Тобто тут його позиція є безкомпромісною, і це добре. В принципі, можна так узагальнити і сказати, що пан Кравчук, він репрезентує позицію пана Єрмака, яку він, ну, наголошував не один раз, і, ну, він продовжить цю лінію. Стосовно кадрового питання, багато говорять про, ну, залучення самого Кравчука як людини достатньо досвідченої, але вже й в солідному віці. Ну, а ще висунув ініціативу Леонід Макарович про те, що, можливо, варто залучити Вітольда Фокіна, першого прем'єр-міністра, який, якщо не помиляюсь, є ще більш старшим. На вашу думку, наскільки ця пропозиція є слушною і чи дійсно стане в нагоді ця людина для реалізації мирного плану Зеленського і врегулювання? Ви знаєте, я не досить так гарно знайомий з паном Вітольдом як політиком, бо час, коли він був прем'єр-міністром, він припав на той час, коли я з певних обставин, а саме віку, не цікавився політикою. І, в принципі, після того, як Вітольд Фокін, я думаю, що він побачив той негатив, який полився на Кравчука після того, як він зайняв цей пост, я не впевнений, що після цього він, ну, погодиться на цю пропозицію. Пан Кравчук її так, ну, озвучив, але я не впевнений, що пан Фокін на це погодиться. Ну, ще з приводу кадрового потенціалу для мінських і нормандських переговорів, можу так, ну, можливо, в шутку порадити пану Зеленському залучити пана Порошенка до цих переговорів в якості голови групи. А що, він є п'ятим президентом, більш чим він, ніхто не розуміється в мінських домовленостях, бо він їх підписав. І саме головне, те, що пан Порошенко не зможе після цього тролити пана Зеленського про те, що він, ну, там, зливає Україну, чи, ну, там, ще щось не так робить, бо, ну, йому була пропозиція.
Ну так, багато саркастичних публікацій ми маємо і в соціальних мережах з цього приводу. А про ще один аспект, який тут обговорюється, власне, про тези, які до яких протягом своєї політичної кар'єри був дотичний, про що говорив і чим керувався Леонід Кравчук. Пам'ятаємо, під час його перебування у складі у 2005-2006 роках блоку «Не так», він тоді от відверто агітував проти нашої інтеграції до НАТО. Він відверто агітував проти нашої інтеграції до Євросоюзу. Більше цей блок, він, власне, протиставляв себе тоді помаранчевій владі і був таким достатньо проросійським. Чи не нашкодить це нашим позиціям нині в переговорах по Донбасу? Ви знаєте, не нашкодить. Пан Кравчук, він є конформістом, і він звик до політики, і він завжди намагається бути дотичним до цього. Він, як колись казали, він погоджується на все, що йому запропонують. Він відвідує всі круглі столи, всі форуми, куди б його тільки не запросили. Він підтримує будь-якого політика, який запропонує йому його підтримати. І це вже було скільки разів, що, в принципі, воно вже жодним чином не нашкодить іміджу ані Кравчука, і певна річ, ані іміджу України. Бо до такого Кравчука ми вже звикли. Незважаючи на це, він досить вміло використовує свою риторику. Він може казати так, щоб були задоволені одна сторона і інша сторона. Люди, які працювали в той час, коли працював Кравчук, називають це вміння проходити між крапельками. Тобто Кравчук це вміє робити, і він буде продовжувати це робити рівно стільки, скільки його будуть запрошувати. Є ще одне питання, пане Сергію, воно стосується так само кадрових рішень, скажімо, але обговорювали вже цю тему стосовно долучення до ТКГ Людмили Денісової, уповноваженої з прав людини, і, зокрема, про неї говорили і політв'язні, звільнені в вересні минулого року, зокрема, Микола Карпюк, він каже, що вона надзвичайно ефективно діє і розуміється в міжнародному праві, і, зокрема, може робити те, що не завжди вдається МЗС України. Ось таке посилення і взагалі, наскільки воно могло би бути корисним, адже ми розуміємо, що от дійсно у справі політв'язнів, людей, які утримувалися в країні-агресорці, Людмила Денісова доклала чимало зусиль. По-перше, про пані Денісову як фахівця. Це дійсно є потужний фахівець, який є дійсно на своєму місці, і дійсно фахові люди, вони допоможуть в розв'язанні конфлікту, бо всі інші, там, пан Кравчук, той же пан Вітольд Фокін, пан Кучма, вони є політиками. Пані Денісова, вона все ж таки більше відноситься до спеціалістів. І я вважаю, якщо б її додали до цієї групи, це було б посилення. Друге, це політичний момент. Пані Денісова – це яскравий представник команди пана Авакова. Пан Аваков має конфлікт з паном Єрмаком, і цей конфлікт є довготривалий, ще навіть з тих часів, коли пан Єрмак ще був помічником президента. І я не впевнений, що пан Єрмак, це саме його напрям діяльності, я маю на увазі ситуацію на Донбасі, я не впевнений, що він погодиться на таке призначення. Або якщо погодиться, то, можливо, під якісь інші зобов'язання, домовленості від Авакова. Тобто, для Авакова так, це дійсно посилення, його сфера інтересів розповсюдилась би ще й на це питання. Почули вас, пане Сергію. Дуже дякуємо за те, що включилися, долучилися і прокоментували. Нагадаю, Сергій Назаренко, політичний експерт, вмикався на живо ВТР 4-го. Ну і далі говоримо про ситуацію із на іншому фронті, на фронті нашої боротьби з пандемією.